Муніципальний автопарк відкрився у Вінниці. Розмістився він на базі колишніх майстерень на Сабарові. У 2010 році їх передали на баланс тоді ще ТТУ, а нині Вінницької транспортної компанії. На той час об'єкт перебував в аварійному стані. Зараз він постійно відремонтований і навіть має станцію техобслуговування. Вадим Потатуєв продовжує. Вимиті до блиску автобуси, водії у напрасованих сорочках. У них подвійне свято – День міста та відкриття муніципального автопарку. Таку подію не оминув увагою віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Особисто вирішив подивитись, який на місці занедбаних майстерень Вінницька транспортна компанія створила автопарк та ще й станцію техобслуговування. Ми хотіли б, щоб всі маршрути таксі проходили тут техмедогляд, проходили обслуговування, щоб для того, щоб ми контролювали повністю громадський транспорт в місті Вінниці, щоб він був безпечний і комфортний. Тому ми зробили додаткові 3 оглядові канави. Сьогодні муніципальний парк очікує на 30 нових автобусів. Разом з ними матиме 58. На одному з новопридбаних віце-прем'єр вирішив проїхатись до Барського шосе. Сідаємо там на трамвай. Приїжджаємо до зупинку, яка робоча назва на сьогоднішній день – 100 років Вінницького трамваю. Зупинка знаходиться на довгоочікуваній трамвайній кільцевій. Вона з'єднала 2 мікрорайони – Вишеньку з Барським шосе. Обкатку колії почали ще 5 вересня. Дуже гарно, м'яко, тихо, спокійно і задоволений взагалі цією ходою. Це просто заварені швидше. Ну я тільки що сказав, що ми швидше заварили. Це безпечно їхати? Абсолютно безпечно. 2 дні обкатали, тряска, все це воно. Можемо вже возити людей, але не пущено в експлуатацію. Це діє фактично однієї системи, яка називається перебудова транспортної системи нашого міста, плюс модернізація транспорту. Тобто те, що нам вдалося, я думаю, що це дуже добре для міста і завершення, оскільки проєкт мав всі шанси залишитися в стороні і ще знадобилось багато років для того, щоб його фінансувати. Будівництво трамвайної колії буде завершено у жовтні разом із благоустроєм. А вже у листопаді по новому маршруту проїдуть перші пасажири. Цей проєкт коштував бюджетам 83 мільйони гривень. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».